Знову під ударом Харків. Російські вбивці відранку тероризували місто кабами. Куди прийшовся удар та якими є наслідки ворожої агресії у регіонах на сході, півдні та півночі – про це у випуску. Не забувайте підписатися на канал «Цей час» і переходимо до подробиць. Місто Харків піддалося атаці ворожих сил. Близько 10 години ранку, вівторок 25 червня, там пролунав вибух. Над містом одразу ж виникла хмара густого диму. Міський голова Ігор Терехов повідомив, що удар прийшовся по житловій забудові одного із найбільших районів міста. Попередньо без загиблих та постраждалих. Пошкоджені багатоквартирні будинки, зазначив він у своїх соцмережах. Водночас прокурор Михайло Мартиш уточнив, противник поцілив по Київському району Харкова. Авіабомба влучила на територію одного зі стадіонів. Окрім вибитих вікон у будинках поруч, немає вікон у дитячому садку, пошкоджений фасад спортивного комплексу. На місці удару вилучили уламки авіабомби, додає прокурор. Також глава обласної військової адміністрації Олег Сінігубов зазначив, що противник завдав щонайменше 3 авіаудари по цивільних інфраструктурних об'єктах у обласному центрі. Через складну ситуацію в об'єднаній енергомережі України у Харкові та області графіки відключень світла діятимуть весь день. Про це попереджає Харківобленерго. За минулу добу на Харківщині постраждали місто Люботин, селища Вільшана, Куп'янськ-Вузловий, Старий Салтів та інші. За наслідками обстрілів 22-23 червня у медзакладах перебуває 19 людей, з них 2 дитини 12 та 13 років. Троє людей у важкому стані. Іншим постраждалим надається планова допомога. Вони перебувають у стаціонарах із травмами середнього ступеня. Тим часом Дніпропетровщина також страждала від ворожого вогню. Ніч області минула без обстрілів. Однак вранці агресор знову вдарив по Нікополю та Марганецькій громаді дронами камікадзе. Люди вцілілі, пошкоджена інфраструктура. Понівечений легковик, а за уточненою інформацією – через атаку, яка сталася ввечері 24 червня, поранена 71-річна жінка. Вона госпіталізована в стані середньої тяжкості. Таким чином, вчора в районі 4 постраждалих. Побиті також ще 2 приватні будинки, зачепило автівку. Впродовж доби окупанти 457 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Надійшло загалом 9 повідомлень за добу про руйнування житла. На щастя, мирні жителі не постраждали. У Миколаївському районі напередодні 24-го числа о 8:05 та 16:55 ворог завдавав артилерійських обстрілів по Куцурубській громаді. Внаслідок ранкового обстрілу виникла пожежа сухої трави на відкритій території за межами населеного пункту громади. Займання було оперативно ліквідоване вогнеборцями і постраждалих немає. Вже о 20:43 під ворожим артилерійським обстрілом була акваторія Очаківської громади. Там так само постраждалих немає. Про це написав у своєму телеграм начальник регіону Віталій Кім. Не вщухають вибухи на Сумщині. Вночі та зранку 25 червня військові РФ здійснили 7 обстрілів. Зафіксовано 40 експлозій. Терору з боку агресивного сусіда зазнали, зокрема, Миколаївська, Білопільська, Великописарівська, Знопногородська громади. Про це інформують в обласній військовій адміністрації. Ну і додам ще приємну новину від наших союзників. В Україну прибула перша партія боєприпасів, які були закуплені в рамках чеської ініціативи. Про це повідомив прем'єр-міністр країни Петро Фіала. Згідно з планом, було заплановано придбати 800 тисяч боєприпасів у рамках програми. Тому скоро, маємо надію, побачимо роботу цих снарядів у дії. Ну а загарбники її відчують на собі. Як от сьогодні вночі. Бійці Головного управління розвідки Міністерства оборони України здійснили спецоперацію у Воронезькій області Російської Федерації. Як це було, дивіться за мить. На цьому дякую вам за увагу. Не забудьте прокоментувати цей випуск, залишити свою вподобайку та підписатися на канал «Цей час». І до зустрічі. Російський Білгород зазнав атаки. Безпілотники влаштували мешканцям справжнє світло-шумове шоу. А у Воронезькій області уражено склад боєприпасів. Українська розвідка показала карколомне відео пожежі. Ці кадри та подробиці нічного нальоту ви побачите за мить. Радий вітати на каналі «Сейчас». Рекомендую підписатися і нумо запалювати.
Отже, у ніч на 25 червня місто Білгород Російської Федерації зазнало атаки дронів. Невідомі літальні апарати були помічені у кількох районах міста, зокрема у центрі. Пролітали ці пташки вирієм. По всій окрузі оголосили повітряну тривогу, лунали сирени, а на їхньому тлі кілька разів добряче вжарило бабахами. Як повідомляється, місцеві жителі почули звук БПЛА, який пролітав над парком Перемоги, а потім врізався у багатоповерховий будинок на вулиці Щорса. Відповідні кадри публікують російські телеграм-канали. Безпілотник. Після прильоту у небо піднявся стовп диму. Пізніше місцеві жителі показали наслідки влучання. Під будинком розсипане скло та віконна рама, яку винесло ударною хвилею. Безпілотник прилетів. Машині нашій. Стекла вилетіли. Також повністю пошкоджено скління в одному з автосалонів, уламками посічені три машини. Внаслідок атаки постраждала одна людина, у чоловіка осколкове поранення плеча та кисті. Бригада швидкої надала потерпілому медичну допомогу на місці, від госпіталізації він відмовився. Тим часом куряву після оголошених тривог помітили і в області, зокрема в населеному пункті Розумне за 11 кілометрів від обласного центра. Не пощастило й прикордонному Шебекіно, там після обстрілу сталося займання приватного будинку. Як виявилося, дім не житловий, спалахнула адміністративна будівля одного з підприємств, і ця будівля повністю згоріла. У двох сусідніх приміщеннях пошкоджено скління, також пошкоджено 6 приватних будинків. Вибито вікна, пошкоджено покрівлі, фасади та паркани. Постраждалих внаслідок займання немає. Однак відомості про травмованих передають із Яковлівського міськокругу. 6 безпілотників атакували локацію рано вранці. У Строїтелі постраждали двоє мирних жителів. У жінки поранення ноги та руки, у чоловіка поранення плеча. У двох міських висотках вибиті вікна та пошкоджене балконне скління на кількох поверхах, а в одній з квартир повністю зруйновано балкон. У селі Биківка різні пошкодження отримали два приватні будинки, вибиті вікна, посічені покрівлі та фасади. Також пошкоджено два автомобілі. У ворожому Мінубивств, або ж, як заявлено на папері, Міноборони, заявили про наліт 29 БПЛА. До слова, там згадали не тільки про Білгородщину, а й про Воронезьку область. Мовляв, над цим регіоном знищено одного дрона. Хоча губернатор Гусєв заявив про два збиті безпілотники. І нібито від них розлетілися уламки. Пише, що була детонація вибухонебезпечних об'єктів далеко від цивільних будівель в Ольховацькому районі. Своєю чергою в ГУРМОУ заявили, що це була їхня операція. Українська розвідка відзвітувала про ураження ворожого складу боєприпасів і показала відео. Далі лише красномовні коментарі свідка. Дивимось. Ну, склад. Горить нахуй. Вот это из-за этой хуйни в 3 часа ночи проснулись. Загальна площа майданчика зі снарядами складає 3,5 тисячі квадратних метрів. Горить там і досі. Ну а з огляду на розміри складу, схоже, вибухатиме ще довго, розповідають наші бійці. Як вам такі кадри? Пропоную подякувати за влучність українським воїнам розвідки у коментарях. Підпишіться на канал «Сейчас», аби бачити більше бавовни. Залишайте свої вподобайки і до зустрічі!